На годинниках 7 саме час поговорити про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Бойовики на Донбасі продовжують обстрілювати житлові райони. Ввечері окупанти випустили майже сотню мін по Талаківці. Інформації про постраждалих немає. Частина снарядів не розірвалась, тепер їх знешкоджують фахівці, повідомили у штабі об'єднаних сил. За неповні 2 доби російські найманці 4 рази били з важкої артилерії по Зайцевому. Унаслідок обстрілу місцева жителька отримала осколкове поранення та була доправлена до Бахмутської районної лікарні. Один будинок повністю зруйновано, в іншому пошкоджені вікна та стіни, господарські будівлі та присадибна ділянка. У районі окупованої Горлівки наші армійці взяли в полон одразу 3 бойовиків. Як усе було, дивіться в сюжеті Ігоря Левенка. Ладно, мальчики. Так, У старій російській формі та капцях 3 найманців супроводжують бійці батальйону «Донбас Україна». Наші армійці певні, усе відбулося, як за воєнною класикою. Взяли язиків прямо у ворожих окопах. Піднявся. Розворачуємо. Операція була спланована, була підготовлена, була проведена предварительна розвідка, наблюдення. Позиції бойовиків розташовані в районі ось цієї промзони. Фактично це передмістя окупованої Горлівки. Запеклі бої тут не вщухають. Окупанти спорудили мережу опорних пунктів, звідки ведуть вогонь з кулеметів та ще й коригують свою артилерію. Нарахували 9 приходів 152-го калібру тільки. І ще і 122-й. І 120-й, і БМП, і СПГ. Ну, стріляють. Військові кажуть, інформація про вогневі точки супротивника – це збережені життя наших солдатів. Тож командування батальйону дало згоду захопити бойовиків на одному зі спостережних пунктів. Наша армія на 2 порядка, на 3 порядки. Там, навіть можна, ну, не знаю, наскільки вище порядка, по основанню з ось цими заблудшими овцями. Як потрапили на ворожу позицію, солдати не розголошують. Там усе відбулося миттєво і не без курйозів. Бойовики пиячили, коли побачили наших армійців, сприйняли за своїх. Один єдиний вийшов зі зброєю, і то у нього було не на підготовку, а як у постового. Він в війні взагалі не був готовий. Він взагалі нашої старшої групи прийняв за свого, і ще б чуть-чуть він би йому честь віддав. Претензія в тому плані, що вони тут п'ють, всі на уші підняті. Все, ДНР там їх іщить, там, в такому плані. От. Вид у них, звісно, був глуповатий такий. Ну, після того, як почали їх виводити із бліндажа, от, це, мабуть, єдиний, який там догадався о чомусь, от, почав там щось пытаться там робити з незаряженим оружием, ну, був уничтожений. Знищений бойовик виявився уродженцем російського Білгорода. 3 полонених – жителі Горлівки та Єнакієвого. З Донеччини. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». В Україні вперше запустили ракетні комплекси «Джевелін». Про це президент Петро Порошенко повідомив прямо з полігону. Глава держави зазначив, «Джевелін» – виключно оборонна зброя, яку будуть застосовувати лише в разі наступу ворожих військ на позиції українських бійців. Нагадаю, ще в березні США схвалили продаж протитанкових комплексів в Україні на суму близько 47 мільйонів доларів. Наприкінці квітня «Джевеліни» доправили в Україну. Звичайно, що це оборонна зброя. І буде застосована вона лише тоді, коли ми будемо мати наступ Російської Федерації на позиції українських військ. Але бойове застосування «Джевеліна», який має можливості наносити удар по не менш захищеній частині бронетехніки зверху, показав надзвичайно високу ефективність цієї зброї. Усіх дітей, які отруїлися в харківській школі, вже виписали з лікарень. Їхньому життю нічого не загрожує. Заняття в школі сьогодні поновлять. Нагадаю, у вівторок під час уроків 37 учням стало зле. 26 дітей швидка забрала до лікарні. 4 потрапили до реанімації. Більше розповість Світлана Шекера. Від школи номер 3 одна за одною від'їжджають швидкі. З подвір'я медики виводять дітей, яким стало зле. Давай, на хороше. Давай. Ну, голова болить. Голова болить? І кружиться сильно. Я була в столовій, де, кажуть, більше всього було цього газу. Мені захотілося дуже сильно кашляти, і на вулиці мені стало краще вже. Потім я почав
кружиться голова. Біля школи на стільцях ще з півдесятка дітей. Мені трудно говорити очень. Слышала острий запах перцю. Когда только учул запах, начало в голове кружиться, тошнить и горло першило. Ну, а сейчас только тошнит и голова. Ну, не голова, а першить точнее. Учителі кажуть, їдкий запах відчувся на перерві після третього уроку. Это произошло в 11:20, во время перемены. На втором этаже мы почувствовали запах, едкий запах. Приняли решение эвакуировать детей. Дети были эвакуированы. Вот. Везде были открыты окна, проветрили школу, вызвали все службы. Загалом погано почувалися 37 учнів. 26 із них віком від 10 до 14 забрала швидка. В реанимации находится четверо детей, состояние средней тяжести. Они находятся под наблюдением и получают ту терапию, которая им необходима. Все дети абсолютно в сознании, абсолютно адекватные, отвечают на вопросы, знают свои имена, фамилии, адрес, школу, в которой они учатся. Все в сознании. Надзвичайники припускають, хтось міг розпилити газовий балончик, та до їхнього прибуття вже все вивітрилося. Буквально через 7 хвилин вже прибори не показали присутності сторонніх газів. Попередні дані говорять про те, що це можливо побутовий перцевий газ. І от дійсно балончика вистачило, щоб стільки людей так, в закритому об'ємі цього достатньо. Один вдих і... Поліція почала розслідування. Версії теракту чи диверсії не розглядають. На даний момент такі версії не розглядаються. Ми думаємо, що звичайне хуліганство. Спаснення дітей, я думаю, стане все зрозуміло. Якщо версія хуліганства підтвердиться, батьки винного заплатять штраф. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер Харків». Нагадаю, це вже третє отруєння в школах за цей місяць. 8 травня в Черкасах просто на лінійці розпалили невідомий аерозоль. Тоді ушпитали понад півсотні дітей. Схожий випадок стався цього понеділка в одній зі шкіл Миколаєва. Там постраждали 39 учнів. Депутати Верховної Ради вже доручили Кабміну створити спеціальну комісію, щоб розслідувати такі інциденти. 13 із 14 зауважень Венеційської комісії до законопроекту про Вищий антикорупційний суд узгодили народні депутати напередодні. Тож цього тижня документ винесуть на обговорення парламенту. До цього проект закону має рекомендувати профільний комітет. А поки що Верховна Рада взялася за розвиток фермерських господарств, ухвалила в першому читанні законопроект, який спрощує доступ українців до земель сільськогосподарського призначення і встановлює перелік осіб, які мають право безоплатно отримати землю. При цьому розмір таких ділянок зменшили із 2 до 1 гектара. Європейський суд із прав людини зобов'язав Україну скасувати мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Мовляв, заборона порушує Конвенцію з прав людини. Позов подавали 2 громадян України. Судді вказали, що жодна інша країна, яка входить до Ради Європи, не має такої заборони. Чи прислухаються українські законодавці до думки Європейського суду, невідомо. Нагадаю, мораторій на продаж землі в Україні продовжено до кінця цього року. Нацполіція спільно з ГПУ провела обшуки у 35 футбольних клубах. Їхніх функціонерів підозрюють в організації так званих договірних матчів. Правоохоронці з'ясували, що про рахунок організатори домовлялися ще до початку гри, а потім робили ставки у букмекерських конторах. На цьому зловмисники заробляли майже 5 мільйонів доларів на рік. А для того, щоб матч закінчився із потрібним результатом, організатори підкуповували гравців та арбітрів. Таких договірних футбольних матчів ми встановили щонайменше 50. Це перший випадок у нас в Україні, коли до відповідальності будуть притягнути не тільки гравці футбольних клубів, але й організатори, тобто функціонери цієї системи. Групу іноземців-контрабандистів, які вивозили за кордон антикваріат, викрила СБУ. В аеропорту Бориспіль силовики затримали члена угруповання, який приїздив до України та скуповував у місцевих колекціонерів культурні цінності. Під час огляду його речей працівники знайшли унікальні ювелірні прикраси та елементи старовинної зброї. За оцінками фахівців, деяким з них понад 1500 років. Поки що це все. Більше новин чекайте вже о 8:00.